А ну дивіться, чи є, чи нема. Є вже приймати на стації, є. Де? Так, бачу, зв'язок є. Зауваження, треба говорити трошки голосніше. Ну що, друзі, ми виїжджаємо. Їдемо до міста героя Києва і з міста героя Тячів. Покажу вам хлопців. Секунду. Так, це Володимира син. Тата проважає вже 3 роки, 4 роки всюди проважав. Будемо виїжджати. Зараз декілька слів ще ми вам повідомимо. Добре, українці, починаємо. До кого хочу звернутися? Перше, говорив з працівниками правоохоронних органів. Звертаюся до них офіційно, повторно, до керівника Тячівського відділення поліції до Майданика Василя Сергійовича, до керівника Закарпатської обласної відділення, чи як вони там, поліції, до Стефанишина Романа Ігоревича. Це офіційне повідомлення. Ми виїжджаємо машинами. Ви знаєте, куди ми їдемо і для чого. Ми звертаємося до вас. Ми не збираємося порушувати на території Закарпатської області ніякого громадського порядку. Просимо вас зі свого боку забезпечити громадський порядок і нашу безпеку без перешкодну проїзду і до виїзду з Закарпатської області. Ми знаємо, що ви нас підтримуєте. Але вийдемо із Закарпаття, тоді вам подякуємо. Слідуюче, хочу звернутися до міст, до жителів, які до нас часто звертаються із наших сусідніх містечок, районних центрів, до закарпатців. Питають, що, де вас можна знайти, коли виїжджаєте, що, куди занести допомогу. Ми через 2 години плануємо бути у Мукачеві на заправці на виїзді у сторону міста Львів, по львівській трасі. Ми сподіваємося, якщо ви дійсно хочете допомогти, що ви там будете, що нам потрібно? Нам потрібна ваша допомога. Ви приносите туди якісь речі, не гроші. Ви допоможете нам заправити наші автомобілі. Якщо у вас є теплі речі, небагато, щось таке, шапки, рукавиці, бо нас чекає мороз. То можуть бути сигарети, небагато продуктів, нічого такого ми брати не будемо. Нам потрібна просто-напросто ваша підтримка. Там до нас долучаться машини з Ужгорода. І по дорозі до Мукачева нас чекають вже хлопці військові із Іршави, із Хуста. Ми все будемо показувати. Що далі? До людей. Ми просто започатковуємо. Ми хочемо дуже раніше приїхати до міста Києва. І ми будемо постійно включатися в ефіри. Ви слідкуйте за нами. Ми просто будемо показувати... Ну, знову ж таки приклад, як це треба робити, як треба виїжджати із міста Скадовськ, доїжджаючи до Херсона, як треба виїжджати із Донецької траси, з Дніпропетровщини, із різних міст і шляхів України, струмочки, повинні всі стектися до міста Києва. Ми знаємо, що ми робимо. Поки що я все сказав. Ну, каже товариш, що хто не може поїздом. Звичайно, хто як може, так доїжджайте. Але автомобілі, чому автомобілі? Тому що, що ми хочемо показати всьому світові? Ключове, можливо, повторюся, друзі, нас повинні бачити в Америці, в Росії, будь-де, на любих континентах. Ми, українці, їдемо у Київ рятувати нашу країну. Ми їдемо туди переобрати будь-який спосіб, конституційний спосіб, мирним шляхом відправити цих злочинців у відставку. І хочемо повернутися за 2-3 дні додому, знаючи, що починаємо жити у іншій країні. Добре, будемо виходити на зв'язок. Жителі міста Ужгорода, жителі міста Мукачева, Берегова, недалеко до Мукачева, під'їжджайте, передавайте через когось.
вашу допомогу, якщо ви хочете щось передати, допомогти. Ключове, нам не потрібно від однієї людини великої суми грошей. Нам потрібно, щоб ви заливали нам у бак по одній літрі солярки. Але щоб всі, весь світ бачив, що ви нас підтримуєте. Те ж саме я пропоную робити по всіх областях. Львів'янам повідомимо, дуже багато львів'ян питає, коли будемо у Львові. Ми вийдемо в Мукачеві на зв'язок. Можливо, і скорше, якщо не буде ніяких там якихось проблем. Якщо, звичайно, будуть якісь перешкоди, ми відразу будемо включатися. Ще раз хочу повідомити, якщо станеться так, що впаде моя сторінка, тепер запишіть собі. Михайло Токар стрімив постійно наші відео. Паша Павлов, він так само стрімив постійно наші відео. Діма Світлик, він може включитися із свого телефона, він стрімив відео із мітингу проти нас. Це люди, на чиїх телефонах ми будемо виходити на зв'язок, якщо в випадку заблокують наші телефони, наші зв'язки. Тепер ви всі маєте зрозуміти, неважливо туди, від того, як ми туди доїдемо. Я знаю, що всі українці вже приготовили сумки і вони там будуть завтра. Нас там чекають. З нами Бог, за нами правда, у нас усе вийде. Слава Україні! Героям слава! До слідуючого зв'язку, друзі.